Доброго дня, шановні колеги! Це канал «Історичний вебінар», «Історико-вебінар», його ведучий засновник Владислав Яценко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новітню історію, і рубрика у нас «Україна». Нашим гостем є доктор політичних наук, головний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук України Володимир Ковий. І тема його доповіді – історична спадщина в мовній політиці. Доброго дня, пане Володимире, і передаю вам слово. Доброго дня. Вітаю всіх, хто нас дивиться зараз, і тих, хто, можливо, захоче подивитися потім. Зараз я знайду свої слайди. І будемо їх дивитися, так? Почну з того, власне, про що? А чого ж воно тепер мене не... Все прекрасно, воно розкрито вже. А, вже розкрито? Ага, все нормально. Да. Так, вам значить, просто треба рухати. Почну з того, про що йтиметься. Значить, доповідь ґрунтується на моїй книжці «Мовна політика в багатомовних країнах». Власне, пан Владислав запросив мене поговорити про книжку. Ну, я міг би говорити про політику, про яку книжка, але оскільки це історичний вебінар, то я вирішив вибрати щось подібне, дотичне до історії, вибрав історичний вимір цього аналізу. Тобто я говоритиму про роль історичної спадщини в мовній політиці, тобто в тому, як вибирають певний варіант мовної політики, як його ревізують, яку роль відіграє в цьому історична спадщина. Я говоритиму про різні країни, бо моя книжка – це огляд багатьох різних країн, західних і незахідних, і потім, як це проєктується на Україну. Власне, моя книжка теж так побудована. Останній розділ називається «Висновки для України». Тільки там переважно йдеться про політику, а тут буде йтися про саме історичний вимір політики, тобто про роль історичної спадщини. Отже, що таке історична спадщина? Я просто погуглив. Коли я погуглив «Історична спадщина українською мовою», купа текстів на перших двох екранах були про різні аспекти історичної спадщини, і не було жодного з означенням. Тому я набрав англійською мовою «Historical Legacy», і от що воно мені викинуло. Я просто, щоб не заморочитися, вирішив довіритися алгоритмам Гугла і знайшов перше означення, яке там вискочило. Історична спадщина пов'язана з питанням про те, як історія, яку роль історія відіграє в сучасному світі. І про ступінь, до якого вона може пояснити політику, економіку, культуру та суспільні настанови нинішнього часу. Так? Отже, йдеться про те, як історія, how history matters, та, тобто як історія може впливати на сучасний світ, як історія може визначати політику і культуру, і громадську думку в сучасному світі. У нас часто історичну спадщину пов'язують з інтерпретаціями минулого. Тобто ось є радянський наратив, ось є націоналістичний наратив, ось є там ліберальний наратив. І питання історичної спадщини, історичної політики тлумачать як боротьбу цих наративів, боротьбу за запровадження, насаджування в певному сенсі цих наративів, який з них завойовує маси, який врешті втілюється в певній державній інституції. Але історична спадщина – це більше. І тому мені йтиметься тут не так про інтерпретації минулого, як про його вплив на уявлення, на звички, на можливості. Тобто те, що зумовлює вибір певного варіанту мовної політики. Ось тепер докладніше перейдемо до того, як саме історична спадщина впливає на мовну політику. Я наведу три таких важливих, це не виключний список, але три важливих аспекти, три важливих механізми, якими історична спадщина чинить суттєвий вплив на мовну політику. По-перше, на вибір певного варіанта мовної політики впливають певні історично зумовлені уявлення про те, що бажане і про те, що здійсненне, чого нам хочеться і чого ми маємо шанс досягти. Я на прикладах далі це докладніше поясню, зараз я просто перелічу ці чинники. А другий важливий механізм – це те, що історія взаємодії мовних груп впливає на їхнє ставлення одне до одної
і на їхню готовність ураховувати інтереси одна одної. І це впливає на те, буде політика конфронтаційною, конфліктною чи кооперативною, компромісною. Так, це впливає на те, чи буде досягнута суспільна стабільність і національна єдність, чи країна може бути весь час в стані конфронтації, врешті дійти до розпаду, до війни, до громадянської. І третій аспект, про який я скажу, це те, що історія ставлення держави до різних груп зумовлює сприйняття цієї держави членами цих груп як своєї або як чужої. Так? Особливо для меншини це може бути важливо. Громадяни, які є членами етнічної, мовної меншини, можуть сприймати цю державу як свою і дбати про її інтереси. Або вони можуть сприймати цю державу як державу більшості. І себе як жертв, і як об'єктів експлуатації, дискримінації, які повинні боротися з цією державою. Тобто, або утверджувати свої права і інтереси засобами держави, або протистояти себе державі, відбиватися від держави засобами груповими, тобто групової мобілізації і врешті, можливо, навіть і насильства. Почну з двох прикладів. Бельгія і Швейцарія – дві країни, які, ну, для частини людей, які мало чого знають про мовну політику, це взагалі обидві success stories. Так? В своїй книжці я розділ про кожну країну починаю з розповідей про поширені уявлення українців про цю країну. Я беру ці дані про уявлення з фокус-груп, які вже, правда, давно, 15 років тому, проводили ми з колегами в різних містах України. Але там Бельгія теж була історія успіху, так само, як і Швейцарія. Ось дивіться, там є дві, ну, мало хто знає, що там три офіційні мови, вважають, що дві, от там дві офіційні мови, чому б і нам так не зробити? Мало людей в Україні знають, що взаємодія двох головних мовних груп у Бельгії привела країну практично до стану майже розпаду. Вона на самісінькій межі. Стосунки дуже конфліктні. Не має багато теплоти, толерантності, готовності до компромісу в стосунках двох груп. Вони ще не розлучилися тільки тому, що вони максимально дистанціювалися одна від одної. Я перепрошую, я в заголовку написав Швейцарія, а насправді я хотів порівняти Бельгію з Фінляндією. Швейцарія взагалі, ну, Швейцарія виняток. Швейцарія на диво безконфліктна країна, Швейцарія на диво толерантна з боку більшості до меншостей, з боку меншості до більшостей, і конфлікти там надзвичайно рідкісні, і ця історія дуже давня, співіснування мовних груп стабільна. А от країни, які новіші, пізніші і мали вибір вже в новий час. Бельгія сформувалася 1830 року, а основні зміни в мовній політиці були зроблені починаючи з 1930 року. Так? А Фінляндія постала як незалежна держава після Першої світової війни, в 1918 році, і тоді ж починалися формуватися її і конституція, і мовне законодавство в 20-ті роки. Ось в 20 столітті в демократіях, за умов загального виборчого права, набагато порівнянніші ситуації. І що ми бачимо? У Бельгії конфліктніші стосунки, ніж у Фінляндії, між мовними групами. І це парадоксально, бо у Бельгії становище мов з часом ставало паритетнішим. Тобто первісна нерівність французької і нідерландської, чи можна сказати, фламандської мов, вирівнювалася. І здавалося, має ставати більше гармонії. А у Фінляндії навпаки. У Фінляндії Фінляндія почалася як держава, де панували шведськомовці і потроху дозволяли мовні права і можливості фінськомовцям, хоча їх фінськомовці була переважна більшість. Але потім просто за умов того, внаслідок того, що фінськомовців була переважна більшість, вони, їхня мова більше і більше і більше завойовувала панівні позиції. Хоча формально дві мови були рівними офіційними мовами, але реальне суспільне становище їх ставало дедалі більш непаритетним. І попри це у Фінляндії було набагато менше конфліктів.
Здавалося б, як таке може бути? Одна причина, звичайно, полягає саме в цьому різному чисельному співвідношенні. У Бельгії групи нерівні, нідерландськомовців трохи більше, але це не в три рази і не в 20 разів. Так? І тому, що франкомовці майже половина, вони, і тому, що вони історично їхня мова панувала, вони хочуть, щоб їхня мова далі була принаймні рівною. І якщо вони думають, що вона стає нерівною, вони активно опираються. А у Фінляндії шведськомовців мало, їх там зараз 5%. Вони розуміють, що вони не можуть за умов демократії мати повну рівність. І те, що вони мають, тобто формальну рівність і офіційний статус в багатьох громадах, і освіту, і так далі, вони сприймають, можна сказати, з вдячністю, з задоволенням. Потрошку їх меншає, і їхньої мови меншає, але вони не мають не тільки можливостей, а, власне, ніби як і підстав протестувати, тому що все справедливо, просто так демографія працює. Але є інша причина, крім демографічної. Це історична причина. У Бельгії спочатку була дуже очевидна жорстка дискримінація фламандськомовців, тепер їхня мова називається нідерландською, будемо казати нідерландськомовців. Так? Вона налаштувала фламандців проти держави, як не їхньої. Потім вони, оскільки їх більшість, коли вони дістали виборче право, а це було через 100 років після постання держави, вже в 20 столітті, вони, користуючись демократичними можливостями, почали міняти державу під себе, домагатися рівності, а де можна переваги. І вони були налаштовані дуже рішуче, саме тому, що їх тривалий час дискримінували. Вони не хотіли йти на компроміс, вони не хотіли створювати додаткові можливості, так як фінськомовці створювали для шведськомовців додаткові можливості, які не відповідали демографії. Тому набагато жорсткіші, конфліктніші були стосунки, а оскільки франкомовці звикли були до панівного статусу, вони не хотіли стати меншиною з невеликим обсягом прав. Вони вимагали рівних там, де могли панівних прав. І тому жорстко боролися проти наступу фламандськомовців. І таким чином всі зміни, які відбувалися, були змінами в боротьбі, в конфлікті, в протистоянні. У Фінляндії більшість випадків компромісно могли вирішити, окей, ще одна громада чи ще одне місто переходить із шведської мови на двомовність або з двомовності на фінську мову, бо так змінилася демографічна ситуація. Ну, шведськомовці, де можна, сповільнювали цей процес, не можна виторговували якісь преференції, а де не можна поступалися. І це було поступово і неухильно, і конфліктів було дуже мало. Від цих двох країн, від цього локального прикладу, перейдемо до загальної класифікації західних країн. Моя книжка так побудована. Спочатку один розділ про західні країни, потім один розділ про незахідні країни. Ну, незахідні країни – це дуже широке поняття, воно включає і постколоніальні, і постсовєтські, але, я думаю, в класифікації якийсь є сенс, бо деякі риси всередині кожної групи є різні, але деякі є спільні, на них варто звернути увагу. Отже, як можна класифікувати історичну спадщину у західних країнах? Це спадщина або толерантності і компромісу, от найяскравішим прикладом цього є Швейцарія, або дискримінації. Країн, де була дискримінація спочатку, їх більше серед тих, які я розглядаю. А я розглядаю докладно 9 західних і 8 незахідних країн. Отже, дискримінація була, як я щойно сказав, дуже вираженою в Бельгії. Вона також була в Канаді. Англомовці над франкомовцями дискримінували франкомовців. Вона була в Іспанії, де кастиломовці чи іспаномовці дискримінували автономії чи позбавили автономії регіональні мови в Каталонії, в країні Басків і в Галісії. Вона була в Ірландії, де ірландську мову маргіналізували і довели практично до межі зникнення. Інший вимір, інша дилема – це спадщина автономності або децентралізації. Так? І ці лінії не збігаються з толерантністю чи дискримінацією. Ми маємо автономність у Швейцарії і в Канаді. Канада
федеральна країна з дуже великою владою провінцій, зі здійсненням мовної політики майже повністю на рівні провінцій, а водночас в більшості провінцій англомовці жорстко дискримінували франкомовців, а зараз, коли франкомовці відвоювали Квебек, вони теж не збираються особливо панькатися з англомовцями, вони утверджують там не рівність, а панування. Так? А є країни достатньо централізовані, де політика здійснювалася на національному рівні, в національному парламенті, політика, яку реалізував національний уряд, і громади мали тільки ті повноваження, які їм надавав центр. Навіть в тій ж самій Фінляндії компроміс завжди досягався на рівні центру, а окремі громади могли мати різний мовний статус, і тому складалося враження, що це дуже децентралізована політика. А тільки здійснення могло бути децентралізовано. Визначення її параметрів було завжди жорстко централізовано. Так само було в Бельгії, і так само було в Ірландії. І це дві різних традиції, вони визначають контури політики сучасної. Що далі відбувається? В деяких країнах успішно долають дискримінацію, в деяких вона зберігається, але в основному в західних країнах тої жорсткої страшної дискримінації, яка була в 19 столітті, на початку 20 століття, вже немає. Ну, зараз є інші параметри дискримінації, дискримінують мігрантів з їхніми мовами, але історичні мовні групи переважно досягли задоволення мовних прав. Власне, в тих країнах, які я називаю багатомовними, так я їх розглядаю, саме тому, що в них визнано більше, ніж одну офіційну мову. Є країни, де це досі не відбулося, ну, в цій групі я їх не розглядаю. Отже, подолання дискримінації часто є дуже конфліктним, бо група, яка раніше була панівною, дуже жорстко опирається позбавленню своїх звичних привілеїв. Так? І в Бельгії валони, франкомовці, і в Канаді англомовці, і в Іспанії кастиломовці, наприклад, ну, в тій же самій Каталонії, найочевидніший приклад. Вони звикли, що все можна було їхньою мовою, а тою другою як вийде. Можливо, хто якщо дуже хоче, то хай уж там щось скаже чи щось вивчить, але нас це не стосується. Нам повинно бути все по-нашому, так як ми звикли, і ми вважаємо, що це справедливо. Ну, для українців це дуже відома ситуація, тому воно легко проєктується на Україну. Або це подолання дискримінації може бути неконфліктним. От, приклад, Ірландія. Воно неконфліктне було тому, що переважна більшість ірландців пов'язували себе з ірландською ідентичністю, з ірландською вірою, з ірландською мовою і з ірландською армією, якщо згадати тріаду відому. Тому вони не протестували вживанню, поширенню ірландської мови. Вони його, можна сказати, тихо саботували. Тому конфлікту не було, але й успіху теж великого не було. І, власне, ірландська мова далі занепадала і маргіналізувалася вже в Ірландській незалежній державі, яка проголосила цю мову першою офіційною мовою, яка зобов'язала всіх вчити її в школах, яка зробила іспит з нею обов'язковим для державних службовців і так далі. І потім зрозуміла, що вона не може так активно накидати цю мову, тому що переважна більшість громадян цього не підтримує. Вони люблять мову, але не хочуть, щоб їх змушували її вчити і нею говорити. Але конфліктів реальних не було. Коли зменшилася непаритетність, нерівність, зменшилася дискримінація, це могло бути або перемогою більшості, просто група, яка раніше була дискримінована, тому що, наприклад, не мала загальновиборчого права, не могла свою демографічну більшість перетворити на політичну владу, або не мала такого законодавства, або не мала таких виборчих прав, або не мала такої економічної потужності. В кожному разі більшість довгий час була дискримінованою, а потім перемогла. Саме тому, що вона більшість. За умов демократії саме більшість в основному і домагається більших можливостей. От ми бачили приклад цього в Бельгії. Ми бачили приклад цього Квебеку, якщо говорити про масштаб саме Квебеку, як окремої провінції. Франкомовці перемогли. Їхня більшість дала їм, зрештою, дала їм панівне становище. А часто подолання дискримінації є поступкою вимогам меншості. Тобто не тому, що ця група є більшістю. Вона є меншістю, і, в принципі, більшість могла б далі ігнорувати її права. Але
демократія, особливо ліберальна демократія, немислима в сучасному світі без того чи іншого задоволення прав меншин. Тому, зрештою, меншинам надають або офіційний статус мови, або певний обсяг мовних прав, або автономний статус на певній території, де їхня мова тоді стає офіційною і так далі. Бачимо приклад цього в Іспанії, де в історичних провінціях Каталонії, країні Басків і Галісії, які знову здобули автономію після смерті Франко, коли Іспанія стала знову демократією, вони, ці мовні групи, могли бути навіть меншістю в тій провінції, не тільки про меншість в усій Іспанії, як от в Каталонії це більшість, і в Галісії, а в країні Басків вони меншість, але їм надали великий обсяг мовних прав і офіційний статус саме як поступку більшості вимогам меншості задля процвітання демократії і задля національної єдності. Те саме, може, в менших масштабах, в сенсі мововжитку, сталося в Великій Британії, коли трьом історичним, як вони кажуть, націям надали можливості вживати національних мов. Найбільше це досягло успіху в Валлі, або, як кажуть у нас, в Велсі, а меншого успіху в Північній Ірландії і в Шотландії, їхні мови виразно маргіналізовані, і в Північній Ірландії це ще боротьба між двома різними мовами, але поступка була безперечна. От в рамках децентралізації, як вона називається в Великій Британії, деволюція, тотальна гегемонія англійської мови в публічному просторі була подолана. Так? Що можна спільного сказати, попри ці відмінності про західні країни? Є досить чіткі межі між мовними групами. Тобто чітко зрозуміло, хто тут англомовець, а хто тут франкомовець, хто тут фінськомовець, а хто тут шведськомовець. Тобто оця розмитість, яка не дозволяє визначити демографічні параметри і політичні права, там в основному не присутня, не притаманна їм. Асиміляції такої жорсткої або подвійної ідентичності в великих масштабах немає. Крім того, самі мови є дуже розвиненими і дуже добре знаними. Тобто є можливості їх широкого вживання. Якщо є політична воля еліт і бажання мас, це легко зробити, бо вони вже мають словники, вони вже мають енциклопедії, вони вже мають правописи, їх уже навчили в школах. Тобто немає проблем їх запровадити. І це навіть на час вибору моделі мовної політики у Фінляндії після Першої світової війни, а в Каталонії після смерті Франко, не створювало проблему. Тобто не було дивним, якщо раптом каталонську мову починати викладати в школі. Окей? Це відома мова, ми знаємо, що таке граматика каталонської мови, є підручники, можемо більше додрукувати і можемо завтра починати. Да? Фінська мова за час перебування Фінляндії в Російській імперії протягом 19 століття була ніби мовою селян, а мовою еліти була шведська, ну трошки російська. Все одно фінська мова була вже описаною, викладаною в школах, і не було проблем її почати запроваджувати. Крім цього корпусного, так би мовити, активу, передумов корпусних, був демократичний лад, от, принаймні, десь після Першої світової війни всі ці країни були демократичними, з загальним виборчим правом, з ідеєю прав меншин. Після Другої світової війни ця ідея ще більше посилилася. І я ж кажу, от в Каталонії, в Іспанії можна було не давати історичним цим меншинам, провінціям, ні автономії, ні великих мовних прав. Але ідея демократії такої, як хотіли більшість іспанців, її передбачала. Вони не хотіли продовжувати традиції Франко, заборон чи дискримінації. Так? Велике врахування інтересів різних груп, особливо місцевих, але з часом потроху навіть мігрантських, це було характерною ознакою західних демократій. Тому у них при наявності великих мовних груп в більшості випадків запанувала та чи інша міра багатомовності. І це відрізняється від постколоніальних країн. Тут теж була спадщина дискримінації, вона була набагато тотальнішою.
В багатьох випадках була повна заборона, особливо в французьких колоніях, або значне обмеження вжитку тубільних мов. Вони могли там тільки в початкових школах там, чи в церкві вживатися, але в жодному разі не в адміністрації, не в бізнесі, не в мас-медіа. Нерозвинений корпус тубільних мов, відповідно. Оскільки їх не вживали, то їх і не розвивали, не було для чого. Оскільки їх не викладали, то їх погано знали. Навіть маси, ну, як розмовну мову знали, а письмового варіанту не знали, високих регістрів не знали. Так? І відповідно було уявлення про непридатність, як можна цією мовою робити науку, чи як можна цією мовою робити бізнес, чи як її можна викладати в університеті. І це дуже сильно впливає на вибір моделі мовної політики. Якщо люди вважають, що так не можна, що це не здійсненно, то вони цього і не роблять, вони цього і не пропонують. Тому що розуміють, що це буде приречено на провал. Врешті в демократії цього не підтримає навіть більшість носіїв мов. Тих, які не були вживані, вони самі не хочуть цього. Вони не розуміють, як з цим жити. Вони, мало того, вони розуміють, що це їх дискримінуватиме не формально, а фактично на ринку праці, наприклад. Вони не досягатимуть того успіху в економічній діяльності з цими мовами, які нікому не потрібні. Водночас було дуже багато різних мовних груп. Свого часу кордони були проведені свавільно, мало хто враховував розташування різних етносів і географію мов, тому в одній країні опинялися сотні, десятки, сотні або й тисячі різних мов. І таким чином було неможливо надати офіційний статус їм усім. Треба було вибирати, треба було надавати перевагу одним, а не іншим. І поки була колоніальна мова, всі тубільні були в однаковому становищі. А коли виділяти одну з них чи кілька з них, дискримінація інших стане очевидною і можуть бути конфлікти. Тому таким гострим був вибір між тим, чи вибирати якусь одну або кілька тубільних мов на статус офіційних, чи зберегти колоніальні мови. Здавалося б абсурдно, ми ж досягли незалежності для чого? Щоб позбутися колоніального спадку. Виявилося не так все просто. Для багатьох людей збереження колоніальних мов було логічнішим варіантом, менш конфліктним, менш дискомфортним варіантом. Тому сталося так, що в Африці переважним вибором був варіант колоніальний. Більшість африканських країн, крім півночі, де панує арабська мова, яка ну, ніби й тубільна, але оскільки це йдеться про високий її варіант, то частково не місцева мова, так, можна сказати, світова чи транснаціональна мова. А в деяких країнах підсахарних, так, під Сахарою, Sub-Saharan Africa, в більшості випадків зберігаються мови колоніальні, англійська, французька. Особливо французька мова ніде не втратила своїх панівних позицій. Деякі є країни, там, Свахілі, запроваджена як офіційна, а в Південній Африці багато мов от, після апартеїду стали офіційними, але реально в більшості країн Африки панують колоніальні мови. Натомість в Азії в більшості країн панують тубільні мови. В деяких випадках це відповідає переважній демографії, візьміть Індокитай, там майже повна відповідність. В деяких країнах багато мовних груп співіснують, але все одно на роль місцевої, на роль офіційної була вибрана одна з місцевих мов. Як то в Індонезії, чи як то в Малайзії, чи в Індії. Ну, в Індії багато, але на національному рівні спочатку хотіли одну. В Африці колоніальних мов воліють і еліти, і маси. Я казав, еліти, оскільки вони вже знають цю мову, то вони зберігають як соціальний капітал. Ця мова дає їм доступ до елітних, до престижних позицій. А маси хочуть цього доступу. Вони пов'язують доступ з володінням цією мовою. Коли їм навіть дозволяють вчитися тубільною мовою, вони розуміють, що це підступ в певному сенсі, це увічнення дискримінації, і вони цього не хочуть. От приклад Південної Африки в цьому сенсі дуже промовистий. Запровадження місцевої мови може бути або дуже конфліктним, Алжир, арабську мову, по-перше, дискримінувала берберську, викликаючи спротив берберомовців. По-друге, витіснення французької мови не подобалося дуже багатьом, зокрема носіям арабської, які розуміли, що французька мова дає їм можливості і всередині країни, і за кордоном. А в Індії спроба запровадити хінді як єдину офіційну мову виявилася, по-перше, невдалою, по-друге, конфліктною. Багато місцевих мов захотіли таких самих прав для себе. І врешті
на національному рівні утвердилася двомовність, гінді англійська, а на рівні провінцій дуже багато різних мов здобули офіційний статус. Тому зараз Індія – це в мовному сенсі клаптикова ковдра, де в багатьох провінціях, штатах, вони там називаються, офіційною мовою є якась місцева мова, або дві, або кілька. Або ж це може бути безконфліктним. Дивовижно безконфліктним була Індонезія. А при тому, що парадоксально, там офіційною мовою вибрали не мову найбільшої мовної групи, там це яванці, які мали десь 40% населення, а другу, я не знаю, порядка 10%, чи що вона мала, вона називалася малайською, або казали базарно-малайська. Її перейменували на індонезійську, багаза Індонезія, і вона дивовижно прижилася в ролі національної мови, єдиної офіційної мови, колоніальної мови нідерландської там дуже швидко позбулися, і цю мову стали вчити по всій країні, застосовувати в більшості сфер, і як друга мова, вона зараз є мовою десь 90% населення, тобто абсолютно успішна історія перетворення, витіснення колоніальної мови, перетворення меншинної мови в національну мову і національної інтеграції на основі цієї мови. Звичайно, це пов'язано з тим, що ця мова нікому не загрожувала, і що яванці погодилися на це, вирішили, що у себе на Яві вони збережуть свою мову, а з іншими вони спілкуватимуться мовою, якою, так би мовити, нікому не шкодить. Наслідком може бути або зменшення нерівності, наприклад, Індія дуже ясно показує це, англійська мова зберігається, але оскільки так багато мов здобуло офіційний статус, ними є освіта, ними є мас-медії, нерівність між групами зменшується і зменшується. І чим більше стає офіційних мов, чим більшою ця клаптиковість розвивається Індії, тим більше відчуття нерівності, дискримінованості зникає, і таким чином демократія утверджується. Хоча для економічної діяльності, для економічного успіху ці мови можуть бути малопридатні, і вивчення їх відволікає, можна сказати, цінні ресурси економічні. Але демократія – це, зокрема, коли ми готові платити за права. Водночас в деяких країнах, як, наприклад, в Південній Африці, нерівність збереглася. Попри те, що постапартеїдна влада була дивовижно готовою розвивати багато тубільних мов, як офіційних. Конституція 94-го року, що надала офіційний статус аж 11 тубільним мов. Але саме тому, що так багатьом, воно й не спрацювало. Не можна вчити всіх 11 мов. Не можна розвивати одночасно дуже швидко їх корпус. Ну, тобто можна, якщо ти дуже хочеш, і вони ще територіально сконцентровані. В Індії врешті пару десятків мов розвивають. Але оскільки в Південній Африці треба було робити дуже швидко, мови нерівного демографічного потенціалу, нерівного стану розвитку корпусу, носії їх поселені в перемішку один з одним, часто в багатьох місцевостях, тобто якісь переважають, а в великих містах вони змішуються. Дуже важко було це забезпечити, а головне, не було бажання в мас, які хотіли далі англійською, пов'язуючи економічний успіх, соціальну мобільність саме з англійською мовою. І вони вважали, що якщо їх запихають у гетто їхніх тубільних мов, то це для того, щоб позбавити влади і позбавити економічних можливостей. І вони цього не хотіли. І врешті і еліти, які більше турбувалися про те, щоб позбутися африканс, а не запровадити місцеві мови, і маси зійшлися на тому, що краще хай буде англійська. Всі інші мови теж там викладають в школах, там деякі можуть бути радіопрограми, чи деякі там можливості вживання в органах місцевої влади є, але реальна нерівність не зменшилася, можна сказати, навіть збільшилася. Тепер перейдемо до постсовєтських країн і від них уже до України. Постсовєтські країни мають спільні риси із західними, і з постколоніальними. У них теж є спадщина дискримінації та нерівності, але водночас є спадщина розвитку тубільних мов, чи національних мов, як там казали, за совєтських часів. Тому маємо розвинений корпус місцевих мов, досить масове володіння, в деяких країнах майже тотальне, в деяких це може бути навіть меншина, але досить чисельна меншина.
Є традиція вживання в різних ділянках, тому уявлення про непридатність мов до цих ділянок не дуже, воно все ще поширене частково. Тобто можна вважати, що як же казахською мовою можна писати в інтернеті, чи як же українською можна знімати серйозні фільми. Ми це все чуємо. Але це точно не панівне уявлення, не беззастережне, і воно наражається на великий спротив, і дуже багато людей вважають, що всюди ці мови можна вживати і треба вживати, і вони домагаються цього вживання. Крім того, оці от республіки, національна квазідержавність, СРСР, так, прищепила уявлення про доречність офіційного статусу. Тобто вони ж ніби формально були там офіційними мовами. Чому ж їх викладали в школах, чому ж були університети, в яких хоч щось ними викладали, чому ж були вивіски цими мовами, чому ж виходили газети і так далі, і так далі. Тому що ніби вони там були офіційними, хоча формально цього статусу не мала жодна мова в Совєтському Союзі. Але традиція вживання, як ніби вони офіційні, зробила уявлення про офіційний статус цілком доречним, цілком поширеним, так, нормальним. І коли цю ідею висловили в часи перестройки, реально ніхто не опирався. Опиралися тому, щоб ця мова стала єдиною офіційною, так, витіснивши російську. І тому вибір був реально між тим, чи буде титульна одномовність і двомовність. Ніхто не пропонував російської одномовності. Ну, тобто, може, пропонували якісь маргінали. Якщо ставиш це питання в соціологічних опитуваннях, це завжди 1,5-2,5%. Тобто, в межах похибки пропозиція російської одномовності, російської як єдиної офіційної мови. А тому були можливості долати дискримінацію. Подолання дискримінації було більш чи менш рішучим і успішним. Я в своїй книжці розглядаю дві постсовєтські країни докладно – Латвію і Казахстан. У Латвії воно було рішучим і успішним, в Казахстані набагато менш рішучим, але в певному сенсі теж успішним. Казахська мова непорівнянно більше зараз вживається, ніж вживалася за совєтських часів, особливо за пізньосовєтських. Вона в більшості сфер тою чи іншою мірою почала вживатися, але в багатьох сферах вона ще поступається російською. Я вже згадував інтернет, я можу згадати бізнес, я можу згадати спорт. Взагалі, більшість сфер міського життя в містах все ще, в багатьох містах, і в колишній столиці, і в сучасній столиці все ще великі або й панівні позиції займає російська мова. В Латвії натомість безперечно латиська мова є панівною, хоча російська не тільки нікуди не ділася, а й не стала просто такою ж мовою меншини, як, я не знаю, естонська чи українська. Да? Вона все ще перша мова дуже великої частини населення, і ця частина населення обстоює мовні права. І в освіті вона бореться за те, і в бізнесі, але там, де йдеться про державний сектор, безумовно, Латвійська мова як єдина державна безперечно панує. І зараз виклик між ринковим збереженням російської мови, так, ну і англійська, яка приходить в зв'язку з глобалізацією. Носії російської мови всюди, я згадав про Латвію, всюди опиралися втраті привілеїв, що часто вело до конфліктів. І в Латвії, і в певному сенсі в Казахстані. В Казахстані менше, бо не демократія. Попробуй там взагалі будь-чому поопиратися. А в Латвії легше, бо демократія, легше, бо під прицілом європейських інституцій, бо хотіли в ЄС, мусили виконувати вимоги. А найбільший спротив, власне, був там, де титульні мови мало вживалися в совєтські часи, тому вважалося, що їх і не можна вживати, що їх не треба вживати. От ми бачимо приклад Казахстану чи Білорусі. Мало хто знає, мало хто вірить в те, що вони потрібні. Корпус не настільки розвинений для деяких сфер, а там, де розвинений, багато хто не знає про цей розвиток, не вважає, що ця термінологія існує, не вважає, що це можна робити. Був спротив, і в деяких країнах він заглушив будь-які зміни. Так, от Білорусь – найяскравіший приклад. В деяких країнах були обмежені зміни, як в тому Казахстані, в деяких великі і рішучі. Найбільше в балтійських країнах, ну, можна сказати, Грузію, Вірменію, де демографічна ситуація також цьому сприяє.
Ще одним чинником був тиск Росії і міжнародних організацій, які весь час наполягали на тому, щоб права меншин, зокрема російськомовців, були забезпечені. Водночас глобалізаційні процеси теж сприяли розвитку російської мови. Ми часто пов'язуємо глобалізацію з розвитком саме англійської, але глобалізація характеризується, по-перше, посиленням ролі ринку і зменшенням держави, по-друге, транснаціональної комунікації. Тобто інтернет дозволяє приносити через кордони російську мову з Росії навіть там, де її не хоче підтримувати держава, де її не може сама активно розвивати місцева меншина. А вона може скористатися тим, що прийшло з Росії, набагато успішніше, ніж це було до цієї транснаціональної комунікації. Водночас посилення ролі ринку зменшує можливості держави накидати одну головну мову, як панівну в усіх сферах. Так, є сфери, де, якщо досить значна і заможна, і платоспроможна меншина, вона може платити за те, щоб вживалася її мова. І це ми бачимо на якій самій Латвії, і в Казахстані, і в Україні. Отже, переходимо нарешті до України в останні кілька хвилин. Ми маємо тут, як і в багатьох постсовєтських країнах, спадщину водночас дискримінації і нерівності, і водночас розвитку титульної мови. Так, російська панувала, так, україномовців де-факто дискримінували в багатьох ділянках, часом карали, часом просто їм фактично показували, що краще позбутися їхньої мови і перейти на общепонятний і прогресивний. Але водночас українську мову, як я вже згадував, розвивали. Були вивіски, були газети, були школи, були словники, були масові видання багатьох книжок. Тобто цю мову знали, цю мову не вважали непридатною так масово, ідея її розвитку не була сміховинною, не була неможливою. Додатковим чинником в Україні було те, що дві мови, українська і російська, є близькими, і групи були достатньо близькими, щоб масовими стали змішані шлюби. Це сприяло розмитим мовним межам і масовому володінню двома мовами. Це чинник, якого немає в більшості країн і західних, і навіть постсовєтських. Тобто не можна чітко розмежувати україномовців і російськомовців, тому що дуже багато людей повсякденно вживають обидві мови, і обидві мови вони не тільки знають, а й частково люблять, і частково їм віддані. А одним з поширених чинників цієї розмитості є те, що багато людей, які переважно вживають російську мову, їх можна було б називати російськомовцями, водночас вважають рідною українську мову. І тому ж за критерієм рідної мови вони є україномовцями. І вони підтримують її активне вживання. І вони не будуть опиратися запровадженню української мови, тому що вони вважають цю мову важливою для себе і для України. А тому ідея офіційного статусу настільки була підтримана, і ідея непридатності української мови була достатньо маргінальною. Хоча в певних сферах вона реально впливалася, але вона не була політично коректною, так би мовити. І навіть якщо хтось вважав, що в науці чи в бізнесі не треба вживати української мови, мало хто хотів це виголошувати з трибуни Верховної Ради чи писати в газетах. Це була не політично коректна, не правильна ідея, яку, звичайно, люди реалізували часто в своїй фактичній діяльності, в тому, що вони вибирали, що вони підтримували. Але вони не могли політично легітимно опиратися за провадження української мови. Тому спочатку поширення української мови поєднувалося зі збереженням необмеженого вжитку російської. Її всі знали, її вважали доречною і не вважали ворожою, не вважали неприйнятною. Тобто кількість людей, які вважали мову колишньої імперії неприйнятною для незалежної України, була дуже обмежена. І знову ж таки, ця ідея неприйнятності, ворожості російської мови була політично некоректною аж до 2014 року. Тому вибір був, власне, таким. Чи українська мова була єдиною державною, вона запроваджувалася більше в різних сферах, але вона не була безперечно панівною не те, що в усіх сферах, а й в більшості суспільних сфер. Її пріоритет для багатьох людей обмежувався символічним. Хай неї президент виступає, хай неї будуть вивіски, хай її викладають у школах. Але вона не повинна
бути єдиною мовою, не повинна витіснити російську мову. Це і дискримінаційно, це і не відповідає європейським нормам. І це не практично, якщо всі знають російську, чому б неї далі не говорити. Для багатьох людей пріоритет був тільки символічним. І от питання про те, чи може він стати також комунікативним, стало, зрештою, головною дилемою української мовної політики, яка зумовлена саме цією історичною спадщиною. Безперечно, коли поширилася українська мова замість російської, це приводило до втрати привілеїв російськомовцями. Вони, безперечно, опиралися цьому. Вони опиралися цьому, не кажучи, звичайно, як і в жодній країні, що вони опираються втрати привілеїв. Вони казали, що вони опираються порушенню прав. Ідея того, що права меншин важливі, була дуже поширеною, дуже впливовою. Водночас ідея того, що більшість чи титульна група теж має права, не була поширеною. Тому панівний дискурс і в Україні, і в світі протиставляє державу і меншини. Він пояснює, чому поширюється українська мова, бо держава накидає свою офіційну мову, чому зберігається російська мова, бо меншини плекають свою ідентичність. Про те, що існують носії титульної української мови, що вони теж плекають свою ідентичність, що вони теж хочуть мати свої права, і в Україні, і в світі дуже рідко говорили, і досі держава цю думку, на жаль, не комунікує належним чином. Водночас поширився інший аспект, поширилася ідентифікація з українською мовою як рідною і національною, і мовою незалежності, і мовою національної єдності після російської агресії. І саме цей головний чинник спонукає людей погоджуватися на більше вживання української мови, на звичайно посилювати її символічний пріоритет, але також погоджуватися на те, що вона повинна бути не тільки символічною, що вона повинна реально бути головною мовою країни, і що саме ця мова повинна нас єднати, і саме ця мова повинна відокремлювати нас від Росії, робити незворотною нашу незалежність. Дякую, на цьому все. Я буду радий відповісти на запитання. Дуже дякую. І тепер, шановні колеги, давайте так. Для того, щоб була можливість встановити культурну послідовність постановки питань, я прошу користуватися з функцією піднятої руки. Як тільки ви піднімете руку, я надам вам слово. Якщо є проблеми з тим, що ви не знаєте, як це зробити, тоді, будь ласка, в голос повідомте, що у вас є питання, вам буде надано слово. Єдине, що, коли ставите питання, представляйтеся, будь ласка. Отже, запрошую до постановки питань або висловлювання своїх спостережень, рефлексій. Тетяна, будь ласка, увімкніть з мікрофону, поставте питання в голос. Добрий вечір всім. Моє запитання. Чи можливі в Україні дві державні мови? Якщо так, на вашу думку, яка мова, окрім корінної, зрозуміло, що української, повинна домінувати в Україні? Кримська татарська. Дякую за запитання. Значить, дивіться, в Україні зараз неможливі дві державних мови. Громадська думка цього категорично не приймає. Це було можливо десь в 90-ті роки, може, до помаранчевої революції, можливо, це був варіант. Ми кілька разів були близькі до де-факто запровадження двох державних мов. Це тоді називалося не державними, а друга офіційна чи регіональна, чи як. Але кілька разів були близькі. У 2012 році був ухвалений закон, який робив російську не формально рівною на всій території України з українською, але формально рівною, а фактично, може, навіть панівною на половині території, там, де носії російської були поширеними, там поріг був всього 10%. Це всі області півдня та сходу, і великі міста, деякі, зокрема Київ, підпадали під це означення. Там під цей критерій. Там ще були інші мови, могли мати офіційний статус, чи той регіональний статус, але в певних невеличких частинах країни, як то угорська в Закарпатті, чи румунська в Буковині, а кримсько-татарська в Криму, в певних частинах. Що тут треба сказати? Звичайно, для деяких людей
Ось пан Владислав сказав кримсько-татарська. Кримсько-татарська є мова, яку зараз багато українців хочуть підтримувати через те, що Росія забрала Крим. Менше було, на жаль, людей, які хотіли підтримувати кримсько-татарську мову, поки Росія не забрала Крим. Це погано. А зараз, звичайно, поки Криму немає, реально цю мову підтримувати дуже складно. Можна запроваджувати курси, можна зробити спеціалізацію кримсько-татарська мова і література в університетах. Але робити масові школи чи робити вживання в органах влади неможливо. Кримських татар мало, вони дуже розсіяні. Так? Повернеться Крим, буде потрібна політика. Але все одно кримсько-татарська мова, так само як угорська, так само як румунська, не може бути другою державною. Це можуть бути місцеві офіційні мови. На жаль, навіть цьому варіанту зараз громадська думка дуже опирається. Вона вважає, що будь-який статус офіційної мови, хоч на невеличкій частині території, є шляхом до автономізації, федералізації, розколу, війни, кінця світу. Так, Путін дуже постарався, щоб люди так це сприймали. До російської мови, яка найбільше поширена, яка мала б найбільше ніби підстав претендувати на цей статус, ставлення особливо упереджене, тому нереально. Дехто носиться з ідеєю, щоб другою державною була англійська. Окей, чи так багато буде охочих її вивчити? Це свого роду така хіпстерська ідея. Давайте зробимо англійську, таким чином поховаємо російську. Окей, спочатку вивчить, тоді поговоримо. А скажіть, будь ласка, от не просто в контексті англійської, да? Тобто це найчастіше я це чую останнім часом, ну, останні два роки від секретаря РНБО України. І в мене в цьому питанні просто а чому, от, наприклад, в Голландії, наскільки я знаю, там как би англійська теж на рівні другої. Чому Ні, вона зовсім не є там офіційною мовою. Я взагалі, чесно кажучи, точно не знаю саме в Голландії законодавства, але формального статусу державної вона не має. Її просто вживають активно. Значить, ось вам порядок дій. Почати активно вивчати англійську мову. Реально вивчати так, щоб на вулиці, зупинивши людину, ви мали можливість почути від неї притомну відповідь на ваше запитання англійською мовою. На жаль, поки що не можна цього зробити майже ніде в Україні. І ми не єдина країна, але є велика відмінність між західноєвропейськими країнами і східноєвропейськими. Так, і в Румунії ви поки що не почуєте, і в Словаччині ви не почуєте, і в Польщі реально, ну, серед молодших людей, звичайно, в великих містах почуєте. Великий ривок зробила Естонія. От вони інвестували в англійську мову дуже масово і дуже сильно посилили. Вони практично вийшли на рівень західноєвропейських країн і скандинавських країн. І вони частково подолали цю проблему мовного розколу між естонськомовними і російськомовними громадянами. Вони можуть між собою, в принципі, особливо молоді, спілкуватися англійською, якщо треба. Хоча, звичайно, треба вчити також мови одна одної. Але шлях до цього такий. Спочатку вивчити англійську мову, щоб ви могли спілкуватися за кордоном, щоб ви могли спілкуватися з іноземцями, які приїжджають до вашої країни. Потроху на цю мову можуть переходити деякі сфери. Наприклад, на рівні вищої освіти, магістратура з технічних спеціальностей, хай вона буде англійською. Наукова діяльність. У нас ганьба, більшість науковців не знає англійської мови на тому рівні, щоб читати тексти, щоб робити наукові доповіді. Тобто, перший, не треба робити це офіційним статусом. Англійська є неофіційно визнаною мовою міжнародного спілкування. Вона є мовою міжнародних організацій. Її безумовно треба активно вчити, і коли її знатиме достатньо хоча б половина населення, вона де-факто почне виконувати функції другої офіційної в дуже багатьох сферах. І це не на той час її знатиме стільки людей, що це не буде конфліктним, не буде проблемним. Але не треба ставити, так би мовити, воза попереду коня. Добре, дякую. Питання, шановні колеги. А мені би ще одне питання в чаті було. Ні, там коментар. А, коментар, там, окей. Коментар. Угу. Дмитро Плантон, запрошую.
всім присутнім. Пане Володимире, питання таке у контексті кримсько-татарської мови. Як ви правильно зазначили, шкода, що ми на неї не звертали увагу до анексії, почули тільки зараз, але ну, гіпотетичний варіант теж стосується історичної спадщини. Уявімо собі, Крим повертається, ми надаємо татарам можливість розвивати кримсько-татарську мову, держава активно цьому сприяє. Але ну от в історичній спадщині ну, можна натрапити на поле, що татари – це все-таки теж які-не-які опоненти, якщо союзники за деякими наративами віроломні і так далі, і так далі. Тобто за умови надання активного розвитку кримсько-татарської мови – це, по ідеї, збільшення свідомості, прагнення якихось вищих державних елементів тощо. Тобто чи можливий конфлікт на цьому рівні, якщо Україна підтримуватиме кримсько-татарську мову? Чи, на ваш погляд, усе-таки цей аспект історії ми залікували і конфліктів тут уже не буде? Дивіться, уявлення про те, що кримські татари віроломні, це абсолютно анахронічне уявлення, це перенесення уявлень, реалій кількох століть назад в сучасний світ. Тобто абсолютно немає підстав вважати, що кримські татари в останні 30 років, коли вони опинилися в незалежній Україні, хоч якось поводилися віроломно щодо українців. Ні на рівні еліт, ні на рівні мас. Не було у нас більших друзів, більших союзників у Криму, ніж кримські татари. Якщо хтось був ворогом української державності, якщо хтось був проблемою запровадження української мови в Криму, то це росіяни. І, на жаль, частина російськомовних українців. Тому не кримські татари. Єдиний, з ким реально можна було поговорити в Криму українською, це були кримські татари. Я за півроку до анексії, відпочиваючи в Криму, на базарі в Судаку і в Новому світі, спеціально ходив до кримських татарів, бо з ними можна було говорити українською мовою. Молоді хлопці і дівчата, які закінчили школи, могли і хотіли говорити українською мовою. А молоді росіяни і можливо, українці, бо не можна визначити, не хотіли. Так? Тобто зараз безперечно, очевидно, що проблему дискримінованого становища кримських татар і кримсько-татарської мови в Криму треба буде розв'язувати. Її треба було розв'язувати. Її українська держава дуже погано розв'язувала, бо дуже боялася прогнівити російськомовців, росіян. Дуже боялася, що якщо надавати більше прав татарам, то росіяни будуть гірше налаштовані до незалежної України. Вони і так були погано налаштовані, і врешті, коли прийшла Росія, вони не самі, звичайно, захотіли, реалізували цю ідею незалежності, але коли прийшла Росія, більшість із них її підтримали. І єдиними, хто опиралися і далі опирається, були татари. До речі, навіть не українці. Тому очевидно, що з погляду історичної справедливості, і з погляду національних інтересів, і з погляду національної безпеки, треба всіляко підтримувати кримсько-татарську справу і кримсько-татарську мову. Очевидно, можливості, як це зробити, треба обговорювати. Я вважаю, що кримсько-татарська мова повинна стати офіційною в цілому Криму, поряд з українською і російською. Вона повинна бути обов'язковим предметом в школах для всіх, інакше її реально запровадити як мову вжитку в державних структурах і в сфері послуг і так далі не можна буде, бо її ніхто просто не знатиме, крім самих татар, і їм не буде в кого ці послуги одержати. За якийсь час треба буде запровадити екзамен для державних службовців на знання цієї мови. І після того вона реально може бути мовою вжитку в офіційних органах і в школах, ні, в школах зразу, і в університетах, і в сфері послуг, і всюди. Безумовно, вся топоніміка, всі вивіски, все повинно бути дубльоване. Я думаю, що українська держава повинна буде зробити висновки з тої історії, як вона нехтувала, не цінувала, не підтримувала свого найбільшого союзника в Криму. А також є, безумовно, історична справедливість. Їхня боротьба проти російського окупаційного режиму дає їм підстави сподіватися, що коли прийде українська влада, вона ставитиметься до них по-іншому. І, безумовно, міжнародні норми прав людини і прав меншин теж на їхню користь. Дякую. Вибачте, я би... Знаєте, просто у нас якось так піднялося питання кримсько-татарської мови, да? І це такий доволі цікавий аспект з низки причин.
Ось. Тому що, наприклад, українська держава до 2014 року теж до татар ставилася як до проблемних пасенків, ну, навіть в Криму. Бо там це викликало питання пов'язаних з землею, із невиконаними аспектами реституції і так далі, і тому подібне. Але в мене питання наступне. А скажіть, будь ласка, от те, що зараз ви сказали, це в контексті пролунало того, коли буде повернуто Крим, і для впровадження, ну, національно-культурної автономії, скажімо, безпосередньо в Криму. А ось, наприклад, чи було б, з вашої точки зору, недоцільно для, ще до того часу запровадити, принаймні, на найбільших університетах спеціальні кафедри, в яких популяризувалася би мова і історія кримських татар. Тим більше, що оскільки кримсько-татарська мова – це мова тюркська, то її опанування дозволяє так само вільно потім сприймати інформацію від і турок, і з сазірами порозумітися, ну і взагалі з представниками тюркського світу. Ну, по-перше, не так вільно. Колись мені Рефат Чубаров казав, що він порадив своїй дочці вчити турецьку мову, яку вона вважала, що вчити не треба, бо і так буде зрозуміло. Тобто, насправді треба. Тобто, це не та сама мова. Це по-перше. Тобто, і турецьку мову треба вчити, і кримсько-татарську мову треба вчити. Але це не можна зробити ані обов'язковим, ані це не можна сподіватися, що воно буде таким масовим. Турецьку мову, безумовно, дедалі більше людей в Україні вчать і вчитимуть мірою поширення бізнесових посилення, розширення бізнесових зв'язків. Чим більше українців їхатиме туди працювати, а чим більше людей співпрацюватиме з турками, які приїжджають сюди, турецьку мову знатимуть і вчитимуть. Добре, щоб це все відбувалося не російською спілкування, а англійською або своїми мовами. Щодо кримсько-татарської мови, безумовно, треба розвивати знання мови, і історії і культури. Але це не можна робити таким, як це сказати, наказним порядком, запровадити зараз в 20 університетах кафедри. А хто на них буде викладати? А хто врешті на них вчитиметься? Тобто треба виходити з реалій, так? Скільки є фахівців, скільки є носіїв мови, ну не просто носіїв кримських татар, які можливо, зараз перепічки печуть, а завтра їм сказати викладати мову. Так? Тобто скільки людей, які спроможні цю мову викладати, скільки людей, які можуть проводити наукові дослідження і так далі. Тобто керуючись цими фактами, цією інформацією, наявною ситуацією можна планувати. Зараз є одна чи дві, зробити три чи п'ять. Зараз ми приймаємо там 20 студентів, наприклад, на всю країну на спеціалізацію кримсько-татарська мова і література. Можемо приймати 50. Що вони робитимуть? Де вони будуть працевлаштовані? Так? Тобто все це треба вивчати, ретельно планувати. Держава повинна цьому всіляко сприяти. Можна зробити ці всі спеціальності бюджетними, можна робити іменні стипендії, можна, звичайно, і треба допомагати видавати всю цю навчальну літературу і так далі. Але це не можна зробити компанійщиною, тобто ігноруючи реалії того, що цих людей мало, що вони розсіяні по країні, настворювати цих потьомкінських кафедр, які нікому не будуть потрібні. Натомість, що можна і треба робити для порозуміння, для зміни суспільних настроїв. Ну і до кримських татарів зараз непогано ставляться, але все-таки, от, щоб не лунали тези про віроломство. Треба збільшувати активно елемент кримсько-татарський в курсах історії України. Тобто можна запроваджувати окремі курси, скажімо, магістерські з історії Криму і кримських татар, до речі, от підручник розроблений. Можна навчальний посібник. Можна заохочувати написання наукових робіт. Тобто це безумовно повинно, от є конкурс кримсько-татарської літератури, можна заохочувати конкурси знання історії Криму і кримських татар. Тобто безумовно в курсі історії повинна збільшуватися присутність кримських тем.
україноцентричність, етноцентричність української історії, так, повинна дедалі більше бути подоланою на користь різних груп етнічних і соціальних, і регіональних, які присутні в Україні, в українській історії. Так само можна думати про курси народознавства чи краєзнавства, які б включали не тільки українців. Це не може бути той регіональний курс краєзнавства, який би був в Криму, так? Але можна думати про модель, при якому по всій Україні курси українознавства були б не курси етноукраїнознавства, а курси громадяноукраїнознавства, так? Де багато етнічність була б присутня. То про ці всі речі треба думати, зокрема, найбільше в освітньому процесі. Можна думати в медійному процесі, як заохочувати телепрограми, радіопрограми, як заохочувати YouTube-канали. Але все повинно бути здійсненне і з поглядом ресурсів, і з погляду споживача. Хто це буде споживати? Хто зараз цим зможе скористатися? І що ці люди, я ж кажу, от випускники такої кафедри, де вони працюватимуть? Ну, питання. Де вони працюватимуть, там, де вони влаштуються. Ну так, навіщо ж їх заганяти на спеціальність, яка не дасть їм навичок, які їм потрібні для роботи, а дасть непотрібні, а потім дивуватися, що вони погано влаштувалися. Так, да, але тут ми трошечки відволікаємося, але просто мені видається, що в Україні люди вступають в вищий навчальний заклад не для того, щоб здобути знання, які дозволять їм в подальшому заробляти цим собі на життя. Ну, я це кажу хоча б, наприклад, з того, що я вступав у 97-му році на ІСТФАК Каразінського університету, тоді просто університет Харківського національного університету, навіть державного університету. На момент, коли я вступав, потрапило 120 осіб. Випустилося 90 осіб, і протягом перших 10 років за фахом в той чи іншій галузі працювало 10. Далі чисельність ще скоротилася. Я розумію, що багато людей здобувають освіту як частину загальної ерудиції, а не частину працевлаштування. Я розумію, що є модель поширена на Заході, в англомовному світі, зокрема, це liberal colleges, так, liberal arts, яка дає загальну ерудицію, яка потім людей приводить в бізнес, тобто можна вчити англійську і історію, і філософію, а потім ставати крутим бізнесменом. Можливо. Але модель, при якому з кримсько-татарської мови ти ставатимеш крутим бізнесменом або політиком, або науковцем, не конче реалістично. Тою мірою, якою реалістична, безумовно, і треба запроваджувати. Ну, добре, я тут не заперечую. Питання, шановні колеги. Можна? Там, без сумніву, будь ласка. Доброго вечора, Світлана Лозниця, Інститут філософії. Пане Володимире, от є така думка, що наявність єдиної мови в державі позитивно впливає на національну єдність. Наскільки ця думка підтверджена прикладами інших країн? Наскільки є така необхідність? Двозначно. Тобто, якщо вдається єдину мову зробити елементом національної ідентичності переважної більшості громадян, якщо, здається, прищепити переважній більшості громадян уявлення про те, що це їхня мова, що ця мова їх єднає, а не дискримінує, то супер. Тоді безумовно, це дуже корисно. Я згадував приклад Індонезії. Так? От дуже корисний приклад. Але врешті всі європейські країни пройшли шлях від мовної роздробленості, ну, була територіальна роздробленість і етнічні діалекти, і етнічні групи, і регіональні групи, і діалекти мовні, і так далі. І це закінчилося більш-менш уніфікованими і згуртованими групами. Французами, чи німцями, чи італійцями, чи чехами. Тобо для цих людей відповідні національні мови, хоча вони були накинуті не завжди демократично, ну, Франція, от я в своїй книжці розглядаю, найяскравіший приклад, накидання достатньо
ну, можна сказати, адміністративного, можна навіть сказати, репресивного, з забороною жорсткою регіональних мов. Безумовно, що зараз для переважної більшості французів це їхня мова, це цінна мова, це мова їхньої країни, мова їхньої нації, мова їхньої ідентичності. Якщо це вдається зробити, одна єдина мова корисна. Але так не завжди вдається зробити. Французька мова в Бельгії не стала для фламандців їхньою мовою. Вони сприймали цю мову як мову репресії, як мову пригноблення. Так? І вони боролися за те, щоб свою мову, фламандську, спочатку хоч трохи запровадити в публічний вжиток, щоб дати якусь освіту, щоб дати якусь можливість в суд з неї йти, щоб дати можливість газету неї читати, а потім зробити її рівною, а потім зробити її у Фландрії єдиною. І погрожувати, що якщо валони не погоджуватися, то просто від'єднається від Бельгії, створять свою окрему державу. А за Брюссель вони воюють, бо Брюссель розташований територіально на фламандській території, а переважно франкомовний, тому французи сприймаються як історично склалося, а фламандці сприймаються як франкомовці сприймаються як те, що так історично склалося, а фламандці сприймаються, що це наслідок гноблення і наслідок дискримінації, і це історична несправедливість, і з цим треба боротися. Тому не в кожній країні група погоджується. Звичайно, можна сказати, що там, де була успішна асиміляція, можна і так сказати, там, де була успішна асиміляція, тепер ця мова єдина, і вона тепер сприяє єдності. А там, де асиміляція була неуспішною, вона далі сприяє роз'єднанню. Як то в Канаді, як то в Бельгії. Ось проблема України чи Совєтського Союзу полягає в тому, що асиміляція українців в російську мову не була успішною. Частково тому, що українці опиралися, частково тому, що в деяких періодах, зокрема в совєтському періоді, влада не ставила за мету тотальної асиміляції. Вона все-таки підтримувала і освіту, і медії, і певний офіційний вжиток української мови. Але так чи інакше, переважна більшість українців не вважали російську мову своєю, попри те, що вона була близька і про те, що вони її знали. Так? І не вважали, що саме ця мова є мовою їхньої ідентичності і може бути мовою єдності. Питання в тому зараз, чи стане українська мова для всіх українців. Переважна більшість людей вже згодні себе вважати українцями, не росіянами, а українцями. Так, ну, звичайно, є трошки людей, які вважають себе росіянами, є ті, хто вважає себе там угорцями, чи греками, чи кримськими татарами, але понад 90%, от перепис наступний це покаже, зараз є тільки опитування соціологічне, понад 90% громадян вважають себе українцями. Так? Але українською мовою, як першою, говорять набагато менше. Ну, 55, може, за найкращими розкладами 60. А так, щоб послідовно не говорити в усіх сферах, то менше половини, напевно. Отже, для частини людей російська мова все ще відіграє велику роль. Чи буде українська як єдина державна, єдина офіційна мова мовою національної єдності, залежить, зокрема, від того, наскільки ліберально, недискримінаційно, необразливо запроваджуватимуть українську мову. І з другого боку, наскільки Путін буде далі загрожувати Україні? Може, якщо він ще три рази підведе війська до нашого кордону, то всі росіяни нарешті скажуть, що тільки українська мова і ніякої іншої. Тобто це складна динаміка. Безумовно, зовнішня загроза сприяє ідентифікації з українською мовою. Але ідентифікація з українською мовою хоч і сприяє, але не так однозначно переходові на українську мову як головну мову повсякденного спілкування. Тому є шанс, що українська мова, як єдина офіційна, єдина державна мова, стане мовою, яка єднатиме країну. Врешті, в опитуваннях, коли питають про ролі української мови, я кілька разів ставив це питання, частина людей вибирає опцію – мова, яка єднає українське суспільство. Або іншу опцію – мова, яка є основою нашої незалежності. Так? Тобто це важливі ролі. Але для багатьох людей вони символічні ролі. Окей, хай президент на 31 грудня виступає цією мовою, так? Хай буде вивіска на президентській адміністрації, хай там на офіційних паперах таке пишуть. А коли я прийду в магазин, хай зі мною говорять по-чоловічески. По-чоловічески це вже не політично неприйнятний цей ярлик, але як удобно. Так? І ці речі все ще зберігаються.
вони змінюються потроху, але вони не змінюються так швидко, щоб зараз можна було чітко сказати, що повне, тотальне запровадження української мови в усіх сферах буде сприяти єдності. Воно можливо сприяти відчуттю дискримінації і навпаки протидії, і розколу. Тому запроваджувати мову треба, але обережно. Її треба запроваджувати саме як мову україномовних громадян, не як мову держави. Бо держава, власне, не повинна мати просто мови сама по собі. Держава має цю мову, тому що цю мову мають громадяни. У нас українська мова, по ідеї, повинна бути єдиною державною тільки тому, що так хоче більшість громадян. Справді, вони зараз так хочуть. Але вони, може, так хочуть, тому що вони думають, що при цьому вони все одно зможуть говорити, як їм зручно. Якщо б їм всім сказати, що коли ця мова стане єдиною державною, ви не зможете говорити ніякою іншою мовою ніде, крім на кухні, частина з них не захоче, щоб вона була єдиною державною. Так? Тому керуємося тим, як первинним, чого хочуть громадяни. Хоча маємо на увазі, що це міняється. Це міняється під впливом внутрішніх обставин і зовнішніх. Чим більше людей знає цю мову, чим більше людей може щось дізнатися про цю мову, чим більше людей може цікавий фільм неї подивитися, цікаву книжку почитати, цікавий тренд на TikTok підхопити, вони з нею ідентифікуються. З іншого боку, чим більше в цій мові загрожує Путін і Україні, теж можемо до неї більше прихилитися. Але чим більше в ім'я цієї мови будуть забороняти інші мови, навпаки, цю мову будуть сприймати як чужу, як накинуту, як дискримінаційну. Тому оця от динаміка повинна бути дуже зваженою, дуже обережною. І тому, я думаю, шанс є, але гарантії нема. Можна уточнити. Так. Наскільки я читала закон в Франції і Польщі, мовний закон, так, то там статус мови французької, відповідно, польської, якби затверджений як офіційної єдиної, так? А от в мене виникло питання, наскільки, тобто ці мовні закони, вони вже затвердили той статус мови, що був, чи вони таким чином сприяли більшому розповсюдженню державної мови, польської і французької? Ну, залежно від того, скажімо, про польську, я думаю, що реальним чинником, який зробив польську переважною панівною мовою польського суспільства, були депортації. Українців звідти виселили, німців звідти виселили. Тобто польська мова стала переважною мовою, панівною мовою в Польщі, тому що демографічний склад так змінився після Другої світової війни. А коли говорити про французьку, це дуже тривалий процес. І залежно від того, про який закон ви говорите, перші закони у Франції були... Тубона, здається, він називається, так я вас переб'ю? Закон Тубона, здається, так? Закон Тубона – це тільки останній з великого ряду законів. Перший закон на користь французької мови був запроваджений 1535 року. В цьому сенсі французька мовна політика найстаріша в світі. А спочатку французьку мову накидали для витіснення латинської. Потім для витіснення регіональних мов, тривалий час там бритонської, каталонської, окситанської і так далі, і так далі. А потім уже зараз от закон Тубона переважно спрямований не проти регіональних мов, а проти англійської. Але у Франції, на відміну від Польщі, цей закон все-таки, як, він відбиває з одного боку безперечно панівний статус французької мови, але він також проголошує бажане, яке ще не зовсім є дійсним. Тобто він хоче, щоб всі говорили французькою мовою, навіть ті, які б хотіли говорити регіональними мовами. І зокрема, він хоче, щоб не говорили англійською ті, які б хотіли нею говорити, чи співати, чи в інтернеті шукати. Так? Він протидіє поширеному, хотів сказати природному, але нічого немає природного, поширеному в час глобалізації запровадженню англійської мови в тих чи інших практиках, які Тубон і інші ідеологи, так мовити, французької мовної політики вважають загрозливим не тільки для французької мови, для французької нації. Так? В Голландії не вважають. І в Фінляндії не вважають, що якщо буде більше англійської мови, то це буде загрозливо. А у Франції вважають. Переважна більшість еліт і велика частина мас.
І мені здається, що це, так би мовити, сізіфова праця забороняти англійську мову і витісняти. Французька мова справді набагато більше поширена у Франції, ніж голландська в Голландії чи українська в Україні, але англійська все одно неминуче просякає туди, через туризм, через інтернет, через масову культуру, через науку, яка глобалізована. Тому повністю успішним це накидання французької мови не буде. Але коли ми кажемо про закон Тубона, він відбиває ту реальність, тою мірою, яку він відбиває реальність, а не wishful thinking, відбиває ту реальність, яка створена тривалою мовною політикою, яка виражалася в інших мовних законах. Я ж кажу, від 16 століття. Спасибі. Бачу, ще одне запитання там чи що? А, це коментар. Це просто до слова прийшлося. Вчора міністр освіти Польщі підписав закон чи розпорядження, яким зменшили кількість годин викладання німецької мови для меншин в Сілезії. Це великий скандал, зараз скандал, тобто рейтинги в правлячої партії падають, тому витягають, от можна витягти мовну політику навіть в таких країнах, як Польща. А до того це трошки із цікавого, зараз же велика група українців в Польщі живе, і минулого року почали таку штуку, трошки поділюся з полів, так? Є школи з українською мовою викладання, які отримують дотації з держбюджету на освіту українською мовою громадян Польщі, українців, так, етнічних. І з певного часу туди в ті школи почали записувати дітей мігрантів теперішніх з українськими паспортами. І рік тому уряд почав вимагати від цих шкіл, щоб вони повернули частину дотації на викладання української мови, перераховану на кількість дітей негромадян, учнів негромадян. Тобто політика така, що свої громадяни можуть навчатися українською мовою, а діти мігрантів мають ходити в польські школи і вчити польську мову, і на них дотацію на навчання українською мовою вимагають повернути. Але це політика теперішнього уряду, невідомо, що буде з наступного. Тобто це така перша ситуація, що є такий досить правий уряд і одночасно великий наплив мігрантів з України. Цікаво буде дивитися, що буде далі, якщо уряд раптом зміниться. Ну, це знову, це типова політика в дуже багатьох країнах. І націоналістичні речники інтересів більшості захищають мову більшості, якій нічого не загрожує, і представляють як загрози ті меншини, які насправді нікому не можуть загрожувати, хоча б тому, що вони зовсім малесенькі. І в різні часи об'єктами цього ставали різні групи. Ну і, на жаль, ми бачимо в Україні теж таке мислення, ну, скажімо, щодо угорської мови, так? Звичайно, можна сказати, що ми дуже обпеклися на Криму і на Донбасі, але думка про те, що вживання угорської мови в Береговому, чи, скажімо, прапор Угорщини паралельно з прапором України на якомусь будинку адміністративної установи в Береговому, є загрозою для державної національної безпеки і української мови, і української єдності, що завтра вони від'єднаються і почнеться війна на Закарпатті, ну, це параноя. Але, ну, я ж кажу, в наших умовах трошки зрозуміло, тому що війна і тому, що справді віроломно на нас напала Росія. Більшість людей вважали Росію дружньою країною, а дехто вважав тим самим народом, і не так і мало цих людей було. А також, крім цієї параної воєнної, це отой самий привабливість цього самого націоналістичного петерну. Хай все буде тільки так, і всі інші, хто не хоче, це загроза. Хай в кращому випадку гроші повернуть, а в гіршому випадку взагалі забирається під три чорти. От в Польщі зрозуміло, що не можна українців відправити під три чорти, бо польська економіка завалиться, так? Тому виганяти їх вже не можна. А давати їм рідну мову ще не можна, бо загроза, так? І при тому, що це ж не йдеться про те, що в цих школах буде тільки українська мова, це йдеться про те, що вивчення її як предмета, паралельно з тим, що, звичайно, хавчать польську мову, бо вони повинні інтегруватися в польське суспільство, якщо там хочуть жити. Але навіть це може сприйняти бути як загроза, навіть це може бути подане як засіб, як підстава для мобілізації більшості. Так? Ну,
націоналістичні ігрища, які падають часом на сприятливий ґрунт, але часом викликають певну протидію в суспільстві. Будемо сподіватися, що в Україні все-таки буде достатня кількість людей, які розумітимуть, що тотальна одномовність і особливо іншування, приниження, витіснення інших мов і їхніх носіїв – це не тільки недемократичний, а й контрпродуктивний в сенсі національної єдності і безпеки шлях. Ну, я дозволю собі трошечки втрутитися і зазначити, що в контексті польського закону, що зменшив викладання німецької, то від часу приходу до влади права і справедливості в Польщі давно існує антинімецька риторика. І вона вже дійшла такого кшталту, коли очільники ПІСа дозволяють собі казати про те, що Німеччина має сплатити народу польському репарації за втрати, нанесені в Другій світовій війні, і одночасно розкручується маховік настільки, що навіть викладачі німецької мови, поляки за походженням, зазначають, що вони з таким ще не стикалися, коли діти відмовляються вчити або вчаться погано, демонструючи мову, яка була би більш властива, наприклад, першому поколінню післявоєнному. Ми не хочемо вчити німецькою, бо німці наші вороги. І що абсурдом, бо німці поряд через кордон, і німці ваші працедавці. І багато поляків туди їдуть, щоб там працювати, або ведуть з ними бізнес на своїй території, і вони можуть цією мовою збагатитися, та? Але не хочуть, бо піс їм сказав, що німці наші вороги. Знаєте, пане Володимире, ви занадто як-то недипломатично сказали. Правильніше сказати, що взаємообіг економічний між саме ФРН і Польщею, він понад 50%. І дві третини всієї продукції, яка виробляється в Польщі, йде на ринок ФРН, а відповідно з ФРН там понад 40% потрапляє до Польщі. Я про це й кажу, що це мова економічних можливостей, і абсурдно її так не сприймати. Звичайно, можна якось порозумітися англійською, якщо її добре вивчити і там. Але зрозуміло, що, по-перше, не всі так добре знають англійську в обох країнах, а по-друге, що пряме володіння мовами одне одного набагато сприятливіше і для довіри, і для успішної взаємодії. І можливості для цього є. Якщо зі школи починати вчити, то набагато легше, ніж тоді, коли вже поїдеш в Німеччину шукати роботу. Але ПІС каже, що не роби так, як тобі вигідно, а роби так, як тобі каже голос крові і голос предків. Ну так, але знаєте, тут ми трошечки відходимо від теми нашої розмови. З іншого боку, політика ПІС – це взагалі може бути окремою темою. Якби у нас знайшлися люди, які готові були про неї поговорити і якісно її представити, це було б надзвичайно прекрасно. З іншого боку, знаєте, я по своїм стажуванням в Польщі найбільше мені запам'яталася така доволі цікава карикатура, яку я бачив в газеті «Виборчій», де на виборах в 16-му році два поляків, це називається пасіонати алкоголю, підкидають монетку і домовляються, що в разі, якщо випаде орел, то ми голосуємо за ПІС, а якщо ні, то підкидуємо ще раз. І врешті там, про це, до речі, демонстрував доволі цікаві слайди в одному з вебінарів, які будуть доступні вже в березні, Микола Рябчук, що поділ електоральний між самій Польщі, між платформою Обивательською і ПІС, він досить сильно нагадує поділ на так звану Польщу А і Польщу Б. До Польщі А потрапляють відповідно землі Прусського забору і Австро-Угорського забору, і землі, куди безпосередньо прийшла найбільша кількість інвестицій. Бо якщо ми подивимося по інвестиціям, то найбільші міста – це Вроцлав, Познань, Гданськ, Варшава і Краков. Ну, Варшава тільки, да, бо потрапляє в російський забор, тобто в російський поділ Польщі за 1772-1775 роком. А всі названі мною території – це були поза російською зоною впливу.
І відповідно тут дуже такі цікаві аспекти. З іншого боку, не будемо забувати, що ПІС, ну, в значній мірі партія популістська. Безумовно, вона стимулює таке мислення, але вона і на нього спирається. Вона його стимулює, вона на нього спирається, і там є ще один такий момент. Всі, хто значна частина людей, яка голосує за ПІС, вони відчувають себе ображеними з часів 90-х. Якщо у нас захоплюється реформа Лєшика Бальцеровича, то в Польщі Лєшика Бальцеровича на правому березі Вісли склоняють, ну, на чому світ стоїть. Згадуючи, що була цукроварня, яка припинила своє існування, згадуючи, що було там, ну, вони чому-то про цукроварні найбільше люблять згадувати, от я тільки не пойму, там шоколад повнісіньким повний, цукром в усіх склепах, хоч не знаю, що роби. От, ні, ну, так цукроварня, можливо, була працедавцем в тому депресивному містечку. Так само, як шахтарі, які могли, бельгійські де-небудь, чи валійські, вони могли гинути на тих шахтах, але вони гроші там заробляли. А потім, коли цю шахту закрили і екологія покращилася, їм можна було перевчатися на айтішників або на якихось-небудь сервісменів, але вони не всі змогли, і частина з них спилися. І тому вони згадують цю шахту як благодійницю. Безумовно. Ну так. І от в цьому зв'язку в мене до вас таке запитання. А як ви вважаєте, ну, мене не цікавить аспект директивної українізації, да? Я скажу чесно тут просто, щоб бути зрозумілим. Я прийшов на українську вже остаточно свідомо ще в 2000 році, будучи студентом третього курсу. Якось, правда, мені тоді страшно було дивно, що я за півроку дізнався, що був, тобто я був харків'янином, а за півроку я у себе на факультеті став чути, що я львів'янин. От. Це було надзвичайно класно, я просто нікуди навіть не виїздив з Харкова, але от став в сьомий семестр я вже вступив як львів'янин. Ось, ну мені цікавий такий момент. А просування української в нові нові стрефи економічної діяльності, ну, як, наприклад, та як IT, де панує, в принципі, англійська. Просування в якихось, не знаю, там, аспектах, там, де, знову ж таки, може панувати англійська, чи, ну, зважко, аспект, наприклад, просування української в сфері популярної культури, де заробляються кошти, да? От наскільки він може бути успішним? Бо от у нас, наприклад, в контексті популярної культури діє чинник все ж таки економічний. Співати англійською чимало українських виконавців не здатно так, щоб опановувати високі рейтинги в Європі чи, наприклад, за океаном. От, а російський ринок, ну, завжди буде більший, там завжди з'явиться Потап, який в часі війни готовий буде зняти з себе штани, аби йому тільки дали 30 тисяч євро за виступ. Ну, буде, безумовно частина українських і популярних виконавців, і бізнесменів, і айтішників будуть готові працювати з Росією і на ринку російському заробляти. Але хтось буде заробляти в Польщі, а хтось буде заробляти в Німеччині, а айтішники переважно заробляють на американському ринку. Я думаю, що, звичайно, в час глобалізації не можна очікувати тотального панування національної мови на національній території в жодній країні, навіть французької у Франції, як я вже докладно говорив, а тим більше українською в Україні, чи, я не знаю, македонською в Македонії, чи якої-небудь, я не знаю, місцевої мови в якійсь африканській країні. Так? Крім глобалізації, яка поширює переважно англійську і інші транснаціональні мови, якою одною з них є російська, є колоніальна чи імперська спадщина, яка на старті послаблює позиції національної мови проти імперської мови. Так? Тобто в Україні українська для багатьох, чому врешті вигідніше співати російською в Україні буває, не тільки на російському ринку?
Тому що платоспроможна частина українських споживачів музичної популярної музики воліє традиційно російської мови. Це змінюється, але це ще не стало перевагою, переважним бажання слухати саме українською мовою. І це на це накладається англійська мова, де глобалізація привела до того, що переважна більшість розуміє, що переважна більшість пісень все одно звучить англійською. І ось в цьому тримовнику українська мова є найслабшою за спадщиною, так? А чи може державна підтримка зробити її найсильнішою? Навряд чи. Тому у нас, і, до речі, у Франції квота музичної продукції на радіо не 90% і не 75%, і навіть не 50%, а 35%, і в Франції щось подібне було. І то, діджеї, виконавці протестували, вимагали, щоб замість 35%, якщо нічого не плутаю, щоб замість 35% стало 30%, бо вони казали, що це дуже збіднює ефіри, якщо вимагають обов'язково французьку і забороняють англійську. У Франції. А так що говорити про Україну? Безумовно, є сфери, де українська не досягне панування саме через поєднання імперської спадщини і глобалізації. Безумовно, в сфері IT українська мова не буде панувати. Але якщо далі триватиме війна, то можна сказати, вона триває. Якщо далі триватиме ще 5-10 років, ми ж не знаємо скільки, так? То можна сказати, що українці врешті ж повинні вирішити, що це абсурд, що їхні виконавці заробляють на російському ринку. І врешті переважна більшість, ніколи не буде 100%, але переважна більшість українців можуть відмовитися слухати таких потапів в Україні. І потапи можуть вирішити, що їм треба виїхати в Росію, щоб там заробляти, бо ринок більший. А ну окей, вони будуть втрачені, вони не матимуть стосунку до України, так? Вони просто будуть українського походження росіяни. А більшість виконавців, які далі житиме в Україні, будуть співати в Україні, можливо, частина не тільки українською, а й англійською і російською, і співвідношення буде зсуватися в бік англійської, а не російської, але українська мова буде і бажанням частини слухачів просто як мова сама по собі, як естетична категорія, а також ідентифікаційна категорія української мови, скільки треба буде, щоб демонструвати свої, так мовити, патріотичні нахили, так, патріотичну відданість. І безумовно, це приведе до певного такого балансу. Чи там буде 35%, чи зрештою 45%, чи може навіть і 55%, я не можу сказати, ніхто не може сказати наперед. Але безумовно, української мови ніколи в популярній культурі не буде 90% і не буде 75%. Але російської мови, зрештою, повинно ставати менше, тому що ринки неминуче в час війни повинні роз'єднуватися. Глобалізація сприяє з'єднанню ринків, а війна сприяє роз'єднанню ринків. Чим довше триватиме війна, тим більше вона ринки повинна роз'єднувати. І ось навіть ця нинішня ескалація, яка активізувала питання про те, що таке Росія, у світі частина роз'єднання відбувається. Так, інвестиції з Росії забирають, чи десь поганий піар Росії роблять, чи десь дискваліфікують її в певних сферах. Так само і в Україні повинна відбуватися дискваліфікація Росії як легітимного ринку, як легітимного партнера. Якою мірою це буде? Невідомо, тому що гроші взагалі-то люблять чхати на ідеологічні обмеження, а держава не і так досить багато всього заборонила, вона не може тотально накидати всі заборони. Знову ж таки, якщо буде ескалація, якщо Росія все-таки вторгнеться далі за лінію розмежування, будуть більші заборони. Ескалація вторгнення виправдає більші заборони. Якщо його не буде, так багато всього заборонити тільки тому, що Росія ніби мала намір вторгнутися, ніби не виправдано. Але безумовно, от приклад популярної культури – це приклад обмежених можливостей держави накидати національну мову в глобалізаційному світі. А коли до глобалізації додається спадщина імперії, ці можливості ще обмеженіші, бо стартова позиція мови слабша. Але Україна як на це? От якщо ми порівнюємо себе з Естонією, чи якщо ми порівнюємо себе зі Словаччиною, нам може здаватися, що в нас все погано.
Але якщо ми подивимося на Казахстан, або якщо ми подивимося на Алжир, то ми зрозуміємо, що у нас досить таки, або на Білорусь, то ми зрозуміємо, що у нас досить таки непогано все відбувається. Українська мова і легітимна, і достатньо поширена, і достатньо розвинена, і багатьох людей годує в різних сферах. Добре, дякую. Чи є ще питання, шановні колеги? Дмитро Пантон. Якщо можна все-таки коментар, ідея про те, що там ніколи не стане якогось високого відсотка, чи там міжнародна мова, ну це трошки такий кінець історії. Все-таки англійська стала своєю, зайняла свою роль завдяки геополітичній домінації Штатів, і якщо, не дай Бог, воно з цим ще станеться, і чи демографічний спад, можливо, це все трошки і зміниться. Тобто, чи можна вже стверджувати, що от англійська мова завоювала своє становище, і більше ніколи нічого не зміниться, Діксі? Ну, коли я кажу ніколи, я маю на увазі, ну, скажімо, короткий і середній термін, так? Тобто я не говорю про те, що буде не тільки через 500 років, я не говорю про те, що буде через 100 років. Я, по-перше, не доживу, а по-друге, я таки розумію, що ці речі мінливі і непередбачувані. І якісь чинники можуть з'явитися, про які ми зараз уявлення не маємо, так як ніхто не знав про те, що з'явиться ковід, і багато чого змінить, так, і, зокрема, переведе наукові семінари в онлайн-формат. Так, ми можемо не розуміти, як якийсь вірус змінить міжнародну взаємодію, і може змінити більше, ніж будь-яка війна. Міжнародну торгівлю, міжнародну комунікацію. Та? Тобто, отже ж, цей самий ковід запровадив зразки комунікації транснаціональної, яких до нього не існувало, бо вони були в зародковому стані. І тому передбачити щось на тривалу перспективу неможливо. Але коли я кажу про те, що цього ніколи не буде, я маю на увазі, по-перше, кілька найближчих десятиліть. По-друге, я керуюся думкою про те, що протягом цих найближчих десятиліть саме англійська буде панівною світовою мовою, попри те, що Штати можуть уже не бути головною світовою економічною, принаймні, потугою, а може навіть і військовою. Китай, безумовно, висувається на перші позиції, але Китай, на відміну від Росії, висувається не з китайською мовою, а з англійською. Китай спокійно користається англійською мовою як інструментом для того, щоб утверджувати свою глобальну владу. Він не збирається китаїзувати ні своїх азійських сусідів, ні тим більше європейців чи американців. Ну, звичайно, ми не знаємо, що було б, якби раптом Китай почав поглинати країни. Але з іншого боку, Китай не потребує класичного поглинання. Він хоче поглинути Тайвань і зберегти Тібет. Так? Поки що, знову ж таки, на найближчі десятиліття немає підстав вважати, що він хоче поглинати, я не знаю, там В'єтнам, Монголію, Японію. Важко уявити, щоб це сталося. Він хоче економічно панувати по цілому світу. І він домігся панування не меншого, ніж Америка в багатьох країнах Африки, наприклад. Так? Я свого часу був шокований дізнатися про те, як китайські компанії там працюють на африканських ринках. Врешті він величезний вплив має в Україні економічний. І якби не війна, то, може б, Росія довше б зберігала пріоритет, так? А оскільки війна, то, по-перше, Росію витіснила Європа, а по-друге, витіснив Китай. І так далі. Тобто вплив Китаю економічний, військовий буде розвиватися. Культурного ми поки що сильного, такого класичного, як китайська музика чи китайські фільми, не бачимо, але бачимо TikTok, наприклад, так? Який є формою китайської культурної експансії, але це не та експансія класична, як були якісь французькі романи чи американська музика. Так? Це комунікаційна платформа, на якій ви не можете говорити своєю мовою, але її приніс Китай, вкравши перед цим частину західних технологій. Тобто, безумовно, геополітичні розклади мінятимуться в світі, і оця конкретна криза зараз
частково впливати на те, як вони мінятимуться. Вона може сповільнити падіння гегемонії штатів, може прискорити падіння гегемонії штатів. Вона може стати початком кінця російським спробам опиратися гегемонії західній, а може навпаки Росію з Китаєм зробити потужним чинником, який зупинить західну гегемонію. Ми цього не знаємо, але в культурній і в мовній сфері, я думаю, що найближчим часом Китай не намагатиметься протидіяти поширенню і вживанню переважно англійської мови. Ну, Китаю було б це важко зробити, бо принаймні китайської мови як такої не існує. Існує три найбільших китайських діалекта. Мандарін, на якому говорить там понад 700 мільйонів, да? 300 говорить на Манчжурії, 150 на Кантоні. Причому між собою ці діалекти не розуміються. Це. Якби Китай ставив за мету уніфікувати, він би активно інвестував і він би цього міг досягти. Поки що цієї навіть мети не ставить зробити мандаринську мову уніфікованою мовою всього Китаю. Він уніфікував різні регіональні діалекти. Частина цих зусиль була на це спрямована і вона була достатньо успішною. Поки що він стоїть з перед цією реальністю різних варіацій. Хтось вважає китайською мовою, хтось вважає, що це окремі мови, наприклад, кантонська. Але це показує, що шлях економічного і військового зростання і панування зовсім не обов'язково повинен супроводжуватися мовним пануванням чи навіть культурним. Китай, я ж кажу, поки що цілком готовий і радий, задоволений завойовувати світові ринки і світові впливи політичні англійською мовою. Тому я думаю, що він не кидатиме виклик глобальним позиціям англійської мови в найближчі десятиліття. Що буде далі, побачимо. Чи є ще питання, шановні колеги? Ну, бо я думаю, ми вже працюємо понад півтори години. І оскільки питань вже немає, то варто, мабуть, помислити про те, щоб починати переходити до процедури завершення нашої сьогоднішньої зустрічі. Слухайте, який красивий новояз. Починати помислити про те, щоб переходити до процедури. Вау! Да, я, просто завершувати. Тут дещо вже таке. І тому я запрошую нашого шановного гостя до завершального слова і будемо завершувати. Дякую всім. Хоча вас було мало, але ви були активні і уважні. Я радий був мати нагоду викласти свої міркування про мовну політику в історичному розрізі. Тому я пану Владиславу дякую за запрошення. Я сподіваюся, що ви натхнені моїм виступом і нашою дискусією все-таки прочитаєте мою книжку. Її видало видавництво «Дух і літера», і її можна купити або на сайті видавництва в інтернет-магазині, або в будь-якому із провідних інтернет-магазинів України. Ви в цій книжці прочитаєте дуже багато про мовну політику різних країн світу, і про історичні витоки, і про сучасні характеристики, і про перспективи на майбутнє, і про те, що з цього випливає для України. Я думаю, що мовна політика є дуже цікавою темою. Вона, звичайно, не зводиться до теми статусів, в ній величезну роль відіграють і різні законодавчі акти, і практики вживання мов в конкретних сферах, і головне уявлення про різні мови, які живуть в людських головах, про те, що ця мова, до чого вона придатна, де вона потрібна, які в неї перспективи. Політики ці, як ми от говорили, наприклад, на прикладі Польщі чи Франції, експлуатуючи частково, роздмухують ці уявлення, але людину важко надурити. Якщо вона бачить, що їй щось вигідно, то вона старається так робити, хоч би що і політики говорили. Теж не все те, що вигідно людині сьогодні, десь більше заробити чи менше трудитися, вигідно, можна сказати, країні, нації, суспільству на довший час.
І якщо українцям багатьом могло бути вигідно забути українську мову, то ми раді, що цих українців було не так багато, щоб українська мова зникла. Будемо сподіватися, що короткочасна вигода не затьмарить ані довгострокове уявлення про національні інтереси, ані такі прості почуття, як відданість, любов, прихильність, бажання самореалізації, глибину і так далі. Тому будемо сподіватися, що в Україні буде більшати українською мовою, але українська мова не вбиватиме інші мови. Носії української мови не хотітимуть, щоб якісь інші мови в Україні забороняли, чи їхніх носіїв карали, чи дискримінували. Що в нас буде достатньо багато української мови, але й достатньо багато демократії. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, шановний наш гостю, за те, що ви погодилися виступити. Я от теж хочу всім прорекламувати книгу Володимира Кулака, вона надзвичайно цікава, причому викладена стисло і признана для прочитання. Я би взагалі її порадив прочитати українським політикам, але утримуюся від цієї поради, бо радити читати щось політикам, взагалі ж сподіватися, що вони щось прочитають, це марна річ. Хоча, знаєте, я пам'ятаю ще нульові часів президентство Віктора Андрійовича Ющенка, коли на ток-шоу виступали такі вже, слава Богу, забуті політики, як Михайло Маркович Добкін, який вчився в англо-українській школі в Харкові, тому він не знає ні української, ні англійської, але дуже любив розмірковувати про те, що от в Швейцарії вчать три мови. От. Ну, принаймні, в його уявленні. І всі на них говорять. Він не знав, правда, що в Швейцарії там існує ще четверта мова літа романців, для нього це було велике відкриття. Но от при прочитанні книги Володимира Кулака, принаймні, можна зрозуміти, як складалися мовні аспекти розвитку різних мов в багатомовних країнах Європи. І це дозволить, можливо, на багатьом із нас краще мислити. На цьому, шановні колеги, будемо завершувати. Це був історичний вебінар «Історика-вебінар». Традиційно його провів Владислав Яценко, кандидат історичних наук, голова історичної секції Харківського історико-філологічного товариства, засновник і головний редактор проєкту «Історичний вебінар». І тепер переходжу до того, що мені подобається найбільше. Я звертаюся до всіх тих, хто дивиться нас вперше на каналі «Історичний вебінар» «Історика-вебінар». Я обов'язково вас закликаю підписатися на наш канал. Підписатися з дзвіночком, аби ви одразу знали про заміщення на каналі нового відео, яке відкриє вам нові перспективи і обрії щодо тих чи інших аспектів історії України, Польщі, Білорусі чи інших країн Центрально-Східної Європи, а можливо навіть і заокеанських країн. Ми будемо вдячні всім, хто захоче поширити це відео або будь-яке інше відео з нашого каналу. Напише під цим відео коментар, поставить цьому відео вподобайку. За вподобайку і за коментар ми будемо взагалі надзвичайно вдячні, тому що коли ви ставите вподобайку і пишете коментар, ви запускаєте алгоритм Ютуба, який влаштований таким чином, що ви ставите вподобайку і пишете коментар, а Ютуб пропонує це відео вже тим, хто зацікавлений, зарекомендував себе таким, кому цікавий історичний контент. І таким чином починається поширюватися і розбудовуватися українське наукове середовище на Ютубі. Тому, шановні колеги, не будьте видачами, будь ласка, поставте нам вподобайку і напишіть коментар. Запам'ятайте, розбудова української наукової спільноти на Ютубі в ваших руках, суто в ваших. Якщо ми її не розбудуємо, то це як з армією, як казав Наполеон, не хочете годувати свою армію, знайдеться така, яка змусить вас готувати чужу. Тому давайте не будемо повторювати ошибок історичної давнини і розбудуємо свою українську наукову спільноту на Ютубі, насамперед історичну. Ну, також запрошуємо всіх тих, хто схвально оцінює роботу нашого каналу, підтримати нас фінансово. Записи в лютому місяці стали можливі, зокрема, фінансові допомоги від пані Олени Шевченко, яка фактично своєю пожертвою забезпечила нам закупівлю контенту на Зумі протягом цього місяця. Як нас підтримати? Ви зможете знайти інформацію під цим відео, тому ми ще раз запрошуємо вас стати нашим патроном або патронесою на Патреоні, чи надати нам фінансову допомогу в більш зручний для вас спосіб, як зробити це, знову ж таки, знайдете під цим відео на Ютубі. Ну і на завершення найголовніше – лишайтеся всі здорові, отримайте щеплення. Хто має щеплення, отримайте бустерну дозу. Хто має бустерну дозу, все одно зберігайте дистанцію в людних місцях, носіть маски.
читайте історичні книжки, дивіться історичні фільми, дивіться історичні серіали і найголовніше дивіться історичний вебінар. Всім дякую і до побачення. Все добре.